Безумовно, зараз війна – це найголовніший акцент в українському суспільстві, найголовніший фокус. Але і життя в тилу не менш важливе, тим більше, коли мова йде про дітей. У найвіддаленіших від великих міст селах і містечках маленькі пацієнти чекають на лікарів із програми «Мобільні клініки». І ці лікарі виборюють їхнє життя у страшної, насправді, хвороби. І завдяки небайдужості лікарів і фонду Олени Пінчук ми маємо дуже і дуже круті результати. Бо той, хто врятує одне життя, той врятує цілий світ. Ранок. Столичний автосалон. Директорка фонду Олена Пінчук отримує ключі від новенької автівки. Це не просто автівка, це нова мобільна клініка для ВІЛ-позитивних дітей, яка відправляється в місто Дніпро. Трошки історії. Разом з британським брендом Aspinall of London ми створили лімітовану колекцію хусточок і брелочків. В результаті продажів ми зібрали певну суму грошей, на яку ми змогли купити цю автівку. Поза очі цей транспорт називають автівками життя, бо саме вони везуть команди лікарів до дітей, які так потребують кваліфікованої медичної допомоги в рамках проєкту фонду Олени Пінчук «Мобільні клініки». Дніпропетровська область є найбільшою географічно та найбільшою за чисельністю ВІЛ-позитивних дітей на сьогодні. Тому ми щасливі, що саме в цій області ця автівка зможе виїжджати до своїх маленьких пацієнтів. Отже, новенька автівка вирушає в свою першу подорож. Магія раночку, і ми в Дніпрі. І з нашою незламною командою лікарів їдемо допомагати родинам Дніпропетровської області. Велике будівництво до шляхів, якими ми рухались, так і не дійшло. Тому це були ще ті атракціони для водіїв та пасажирів. А їхати, на хвилиночку, не 1 годину. І ось так вже 15 років до своїх пацієнтів добираються лікарі мобільних клінік. Бо в інакшому випадку весь цей шлях треба долати батькам з малюками. Ми потрібні цим дітям. Ліки привозимо. Консультуємо ж не тільки по нашій проблемі, а як педіатри, бо діти ж хворіють, і нос, і горло в них болить. Якщо цей проєкт так довго існує, то він дуже потрібний. Ми на місці. Місцеві лікарі вітають колег. В коридорі черга. Самі лікарі кажуть, що суспільство стало більш толерантним до людей з ВІЛ, ніж раніше. Я завжди кажу, від суми, тюрми і ВІЧ-інфекції ніхто ж не застрахований. Зараз не так, як раніше клеймо було, що це люди якихось професій, якихось неординарних стосунків. Зараз обичні українці такі, як ми. Жінки, які хочуть сім'ю создати, дітей народити. Світлана дізналась про те, що інфікована, коли попала в лікарню по швидкій. Мені казали, що зі мною? Це ж болість така, тільки, жінки легкого поведіння там, або, що, як могло так бути? Хіба я така сама хуже, чи що? Історія стара як світ. Зрада чоловіка. В родині на той момент було 2 дітей середнього віку і немовля. Я тоді малого кормила груддю. Казали, Малого який статус? підтвердилося. Це через годування груддю? Через годування груддю, так. Як відомо, ВІЛ неможливо виявити одразу, а лише після 2 місяців з моменту інфікування. Але ще на початку наша героїня відчула, що щось вже не так. Були симптоми, не відразу. Бо імунітет же слабне. Імунітет, я почала худати, малий похудав, не хотів їсти. Розстройство стула в нього було. Вже тоді щось якось странно мені було, що я тоді щось не то. І ось коли вже про хворобу повідомили лікарі, не повірила. І від лікування відмовилась разом з чоловіком. Він не хотів пити, він теж в це не вірив. Він дуже похудав, в нього состояння здоров'я дуже погіршилося. Я не малому не давала, в нього поки там аналізи дуже погані не стали. Я довго не вірила в це, дуже довго. Такий це стрес був. А чого не вірили? Інформація багато в інтернеті, тої, що ти віриш, що воно нема нічого, що це все обманює. Аж поки не стало геть погано. І за кілька кроків до точки неповернення родина наважилась на терапію. І він як почав приймати, то воно сразу видно, терапія дійствує. Ще мене зганяв, щоб я не пропускала, малому давала. Наоборот, мені кажеться, що я сильніша стала, як почала терапію. Глядачі вас не побачать, але я вас бачу. Виглядаєте ви чудово, я вам хочу сказати. Дякую. Перед вами людина, яка пройшла всі стадії прийняття хвороби. І єдине правильне рішення було довіритись лікарям. І як же добре, що час ще дозволяв це зробити.
Нікого не слухати, в інтернеті нічого не читати, а слухати лікарів. Вони поганого не посовітують. Ну, зручно взагалі, що так приїжджають і централізовано, що нікуди не треба їхати. Ой, дуже зручно, звичайно. Бо дуже далеко їхати, добиратися. З цим можна жити. Спасибі велике лікарям. Ми стали з чоловіком дружніші, більше один за одного. Більше за здоров'я один одного переживаємо. Я переживаю, щоб він вітаміни раз в півроку якісь пропив. Він за мене переживає, щоб я вдома на городі не сильно перероблялася. Більше якесь піклування того, що навіть не було в молодості. Чесно сказати, благодаря цій болезні, цій ситуації я почала більше цінити життя. Я вам дуже дякую. Можна я вас обійму? Отже, ця історія з хорошим фіналом. І щоб таких було більше, лікарі мобільних клінік невпинно працюють по всій Україні. Вони долають тисячі кілометрів, збирають аналізи, роздають терапію і буквально роблять дива, щоб життя перемагало смерть. Тож піклуйтесь про своє здоров'я, дотримуйтесь правил безпеки і пам'ятайте, що в наш час ВІЛ точно не вирок.